Це виняткові є екземпляри у світі навіть. Оце, власне, цей тенор альтіно мав Василь Сліпак. Знаєте, в Україні немає, мабуть, не всі такі, як був він з Франції. Когда ему заказывали в последний день оперу, ему нужно было выучить партию, которая учится за месяц, он ее учил за ночь и рвался. И вот это вдруг он возгорался этим. То есть, в принципе, его привлекала всегда только сверхзадача. Il n'acceptait pas qu'un pays soit rentré et ait pris une partie du pays. Сказав, хлопці, я буду воювати разом з вами. Пісню співає. І він не повинен був викликати з того світа духа оцього Мефістофеля. І він його забрав туди. Я в цьому глибоко переконаний. Я думаю, цю трагедію його смерті треба бачити у контексті цієї гри. Le spectateur s'interpelle, agro fracas! Bellissimo, браво, браво! Гра, яка творить міф.